Суд за підозрою Михайла Добкіна та уроки проти булінгу у школі. В ефірі «Харківські новини» на Суспільному. Я Світлана Стеценко. Добрий день. Чоловік зазнав опіків у пожежі в селищі Кигичівка. Вогонь спалахнув у будинку близько 7 ранку, розповів речник управління надзвичайників Дмитро Чайка. На цих фото наслідки пожежі, за словами Чайки, у квартирі на другому поверсі палали меблі та домашні речі. Вогонь загасили сусіди ще до приїзду рятувальників. Опіки отримав господар квартири, йому 63 роки. За словами Чайки, причиною пожежі стала необережність під час паління. У Харкові продовжують слухати справу про шахрайство із землею, підозрюваним у якій є колишній нардеп Михайло Добкін. Засідання має відбутися сьогодні о 14:30 у Дзержинському райсуді. Справу почали розглядати майже рік тому, у листопаді. Відтоді слухання відкладали, до розгляду по суті досі не перейшли. У цій справі шестеро підозрюваних – це колишній мер Харкова та екс-нардеп Михайло Добкін, колишній головний архітектор міста Сергій Чечельницький, екс-заступниця мера Тетяна Овіннікова, колишній директор міського департаменту земельних відносин Борис Боронін та двоє засновників житлових кооперативів. Усіх підозрюють у шахрайстві, а посадовців ще й у зловживанні службовими обов'язками. Мова йде про незаконну передачу землі у приватну власність. За версією слідства, 10 років тому посадовці з порушенням закону передали в приватну власність понад 70 гектарів землі. Сума збитків – більше 200 мільйонів гривень. У прокуратурі таке відчуження землі назвали кооперативною схемою. Механізм передачі прописаний у Житловому кодексі Радянського Союзу. Він лишається чинним і нині. Молоді люди без житла можуть об'єднуватися та безкоштовно отримувати землю під забудову. Замість нужденних, за даними слідства, ділянки отримували бізнесмени під комерційну забудову. Про результат сьогоднішнього засідання ми розповімо у наступному випуску. Уроки проти булінгу організували у школах Харкова. Їх проводять співробітники управління юстиції. Так проходить урок для 8 класу в ліцеї «Професіонал». Дітям розповідають, що робити, якщо стали свідками булінгу. Закон передбачає адміністративну відповідальність за булінг у школі. До неї притягають батьків чи опікунів неповнолітніх дітей, а також керівників навчальних закладів та вчителів, які приховують такі випадки, говорить Тетяна Єгорова-Луценко. Вона – керівниця обласного управління юстиції. Відповідальність у вигляді штрафу, якщо це перший раз, то від 850 до 1700 гривень або громадські роботи від 20 до 40 годин. Якщо булінг повторюється цією людиною або групою осіб, то штраф від 1700 до 3500 гривень та також громадські роботи 60 годин. У 2019 році таких випадків, скажімо, ще не було. І в минулому році вже були перші протоколи і перші штрафи. В кінці минулого року я знаю, що на Харківщині їх було 3. Детальніше про те, як проходять уроки, дивіться у вечірньому випуску новин. Засуджена за аварію на Сумській Олена Зайцева у виправному центрі працюватиме у майстерні з вишивки. Покарання водійка «Лексусу» відбуває у виправному центрі на Дніпропетровщині. Це установа мінімального рівня безпеки. Як виглядає камера Зайцевої у сюжеті наших колег з Суспільного. Покровський виправний центр номер 79, де відбуває покарання Олена Зайцева відкритого типу, є сектор мінімального рівня безпеки з полегшеними умовами для жінок, які вперше засуджені за ненавмисний злочин або за злочин середньої тяжкості. В ньому перебуває Олена. Це два спальних приміщення, які знаходяться в секторі. Планове наповнення сектору 15 осіб. На даний момент відбуває покарання 4 засуджених. Кожна засуджена забезпечена особистим ліжком, тумбочка одна на двох, особистим табуретом і шкаф для загального користування. У засуджених день починається о 6 ранку. Снідають, проходять ранкову перевірку, йдуть на роботу, яку їм обирають залежно від віку та стану здоров'я, сільгоспроботи або на швейній дільниці. Засуджена Зайцева працює у нас в майстерні установи на дільниці з вишивки. Вишивка, ручна вишивка, сучасна ручна вишивка, українська. Вишиванки, сорочки, вишиванки вони вишивають, серветки пасхальні, рушники продаємо. Взагалі постійно приймаємо участь у виставкових заходах, ну і продаємо.
На території сектора, де перебуває Олена Зайцева, є туалет, ванна кімната та кухня, де можна використовувати продукти швидкого приготування. Спеціальної форми у засуджених немає, одяг у кожного свій. У секторі заборонено користуватися телефоном, подзвонити або скористатися інтернетом можна у спеціально відведеній кімнаті. Короткострокові побачення дозволяють кожного дня не більше 4 годин. За 200 гривень на добу можна залишитися і засудженою у номері люкс, максимально на 3 дні. Номер люкс є кухня, ванна кімната, оснащена душовою кабінкою, пральною машинкою. На території центру є капличка. За словами начальниці Покровського виправного центру Інни Міцюк, для засуджених жінок зробили умови, які дозволять швидше адаптуватися до звичайного життя після закінчення ув'язнення. Ольга Запорожська, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина. Нагадаю, аварія на перехресті вулиць Сумської та Мечникова сталася у жовтні 17-го. Там зіткнулися Volkswagen Touareg та Lexus. Останній відкинуло на тротуар, загинули шестеро пішоходів. Ще стільки ж людей були травмовані. За версією слідства, Олена Зайцева виїхала на перехрестя на червоне світло, Геннадій Дронов рушив на жовтий сигнал світлофору. 26 лютого Київський райсуд Харкова оголосив вирок, обидва водії отримали по 10 років колонії. Обидва оскаржили рішення суду. У серпні Харківський апеляційний суд залишив вирок обом обвинуваченим без змін. Дронова етапували до Крюківської виправної колонії у Полтавській області, Зайцеву – до Покровського виправного центру на Дніпропетровщині. Наступний випуск в ефірі о 18 годині. Про інше читайте на нашому сайті та сторінках UA Харків у соціальних мережах. Ми є у Фейсбук та Телеграм.